Капітан Ігнатенко Владислав Анатолійович. Я військовий з 18 року, потім закінчив свою службу і повернувся з 24.02.2022 року. А чому ви вирішили стати військовим? Тому що почалась війна, і по-іншому я просто не міг. Ми знаємо, що ви займаєтесь процедурою поховання військових. Що для вас було найважчим у цьому процесі? Я займався процедурою поховання військових. Весь процес для мене був дуже важкий. Від першої звістки про поховання до останнього сантиметру, коли тіло опускається до землі. Кожен момент був дуже важкий для мене особисто. А потім церемонія передачі прапора, вона пронизана болем, вона пронизана такими почуттями, якими я би не хотів ділитися ні з ким. Все було дуже важко. Від процесу, коли привозиш тіло загиблого героя назад в місто, коли його зустрічають всі, а ти його зустрів найпершим. Це дуже важко. Ми знаємо, що це питання дуже складне, але за ким ви сумуєте найбільше? Можливо, серед них є ваші побратими, близькі. Серед них є вдосталь моїх побратимів. Коли ховаєш своїх близьких, особливо з ким ти був пліч-опліч, коли на тебе казали командир, от це дуже важко. Тому зараз я просто не буду виокремлювати когось із них, але в душі моїй є точно п'єдестал болю, який мене переповняє, особливо коли я, повернувшись в місто і проходячи повз алею героїв, я неначе повертаюся в кожен той день, коли ховав когось із них. На вашу думку, що для вас означає перемога? Перемога – це складне питання. Бо навіть коли скажуть, що перемога настала, перемогу в душі не відчує жоден з тих, хто був на війні. Бо кожен із нас втрачав близьких, втрачав побратимів. І ціна цієї перемоги, вона шалена, вона безмежна, її просто не осягнути. Тому в той момент, коли буде перемога, кожен із нас не зможе просто сказати «Ура, це перемога!». Такого відчуття не буде. Це буде щось складне на випадок. Якось так от вздохнуть. А що далі буде, невідомо. Яким ви бачите майбутнє України? Україна – це вільна та незалежна держава, яка буде вибудовувати себе далі. Тому що жовто-блакитний стяг, який майорить над кожним звільненим містом, він означає волю, він означає перемогу, він означає гідність та свободу. Це те, що не відняти в кожного з нас, в кожному українцю. І ми будемо йти до цього за будь-яку ціну, за власне життя, за кров, за тіло. Як кажуть, душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Тому свобода – це є найголовніша цінність нашої перемоги і нашої України.